вихованці центру закликають до себе в гості Святого Миколая. На заході дівчатка та хлопчики не лише співають, вони розповідають вірші і чудово танцюють. Мені дуже подобається. Це дуже класно, коли на тебе дивляться зрителі, вони тебе підтримують. А ще діти писали Святому Миколаю листа. В ньому прохали здійснити їхні найзаповітніші бажання. Тому чарівник завітав до них на свято та ще й з солодкими подарунками. Слава Богу! Знову віжу вас, ребята. Встреча з вами для мене отрада. В центрі виховують дітей віком від 3 до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зараз тут 60 маленьких запоріжців. В цьому закладі вони перебувають тимчасово. Те, що сьогодні будуть показувати виставу наші діти, це для нас теж досягнення, тому що ми будемо бачити, що наші діти розвиваються сьогодні, і те, що сьогодні вони покажуть, це буде і для наших майбутніх батьків. Можливо, будуть і прийомні батьки, а можливо, і повернуться наші біологічні батьки. Ми на протязі року підтримуємо наших дітей, і фактично перед новорічними святами, до Дня Святого Миколая, всі дітки, які у нас є, перебувають на обліку служби у справах по дітям Запорізької міської ради, а це 130 дітей отримують сьогодні подарунки. На прощання Святий Миколай побажав дітям зростати мудрими та щирими, а ще, аби всі життєві негаразди оминали їх. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.